Кришталево чиста та знезаражена вода простісінько з-під крану. Для мешканців пристоличної Бучі це вже стало реальністю. Відтепер там розпочинає свою роботу станція очищення води. За одну добу вона здатна перекачувати 6 тисяч тонн кубометрів рідин. А це означає, що абсолютно усі мешканці міста цілодобово матимуть у своїх домівках питну воду високої якості. Більше подробиць вже за мить. Упродовж багатьох років вода в оселях Бучі славилась жахливою якістю. Відкриваючи кран, люди отримували хоч і непомітний, проте відчутний на смак та запах мікс із заліза, намулу, піску та інших дрібних частинок. Дуже погана. Ну, тому що вона погана, ця вода. Вона невкусна і запах у неї неприємний. Якщо будуть її очищати, це буде дуже здорово. Саме тому було прийнято рішення про побудову нової водоочисної станції. Найсучасніша техніка, обладнання та висококваліфіковані співробітники нової станції вже готові кинути виклик брудній воді. Можуть очищати 6 тисяч метрів кубічних води в сутки. Цього достатньо, щоб забезпечити всю Бучу питьовою водою високого качества. Тобто, або в районі 30 тисяч чоловік ця станція способна забезпечити водою. Вже понад 3 тижні станція працювала у тестовому режимі та продемонструвала позитивні зміни у якості води. Утім, кришталево чисту воду працівники станції обіцяють лише за півроку. Наші містяни зможуть отримати ту класну воду, про яку ми говоримо. Вони зараз вже її отримують, але в нас буде зупинки, в нас буде обчищення труб, буде промивання труб. І через півроку ми повністю всі мережі вимиємо і вже буде вода 100% європейської якості. Загалом на створення станції та закупівлю обладнання було витрачено близько 12 мільйонів гривень. Але і на цьому водоканал не зупинятиметься. Уже незабаром заплановане відкриття таких самих станцій ще у кількох містах Ірпінського регіону. Євгеній Брига, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».